Народний депутат України Оксана Продан і гості програми «Чинівці сьогодні». Вітаю вас. Доброго дня. 2015 рік завершується, якраз час підбивати підсумки. На вашу думку, яким був цей рік для України в плані економіки та в плані політики? Складний. І в плані політики, і в плані економіки це був складний рік. Мені видається, що немає тих людей, взагалі немає в Україні, які б досягли всього, що хотіли, і які би могли сказати про те, що так, от всі цілі і завдання, які ми перед собою ставили, ми виконали. Так ми змогли втриматися, і це дуже важливо. Ми були і залишаємося єдиною, неподільною, суверенною країною, і це важливо, ми змогли вистояти. Але з точки зору економіки, тому що я займаюся в першу чергу економікою, на жаль, тих можливостей, які у нас були, ми не використали. Ми не зробили тої податкової реформи, до якої йшли вже 2 роки. Ми не звільнили відносини між владою і громадянами, в тому числі і бізнесом, від корупції. Вони як були, так і залишились. І деякі кроки з боку Верховної Ради, тому що насправді закон за законом ми приймаємо, вони є, але вони не доходять до того чиновника і громадянина, які спілкуються уже, як кажуть, на землі. Якісь електронні реєстри з'являються, але поки що мої батьки, моя родина, я так само розумію, що інші, ми не відчуваємо ще от того, до чого б хотілося йти. Де гальмується цей процес? Хто його гальмує? Для мене головним гальмом в Україні сьогодні є уряд. Це моя особиста думка. Тому що насправді ряд законів, які прийняті, і це не один і не два закони, вони не виконуються саме на рівні підзаконних актів. І іноді бувають такі ситуації, коли ми прийняли закон, і ми, от я для себе знаю, ми це зробили і пішла далі. І мені приходять звернення від людей про те, що цього немає. Я кажу, ну як, ну ми ж це зробили, я точно знаю, що ми це зробили. Ми починаємо піднімати те чи інше питання, от навіть саме легке таке, це те, що було з мобілізованими. Компенсації тільки до року за виплачені заробітні плати мобілізованим громадянам уряд повинен робити. Закон є, немає порядку затвердженого Кабміном. Це історія цього року. Вже є порядок затверджений Кабміном, можна виплачувати, продовжується законом норма мобілізації до 1,5 року вже, а не рік. А порядок залишається про компенсацію тільки на рік, решту півроку вже компенсації нема. І таких речей, я знаю, що воно є в законі, а в підзаконних актах його нема. Тому для мене дуже важливо, щоб виконавча гілка влади в наступному році почала виконувати закони в першу чергу сама. І все ж наступний 2016 рік ми йдемо з цим же урядом. Як, до речі, ви можете оцінити звіт прем'єр-міністра? Чи можна... Звіту ж не було. Чи можна його назвати звітом? Насправді звіту не було, тому що є норма закону, яка передбачає за 15 днів офіційно письмове надання звіту з уряду в парламент. Парламентарі мають 15 днів для ознайомлення і потім процедура звіту дійсно з трибуни, але не казки, а реально звіт по пунктам. І вже питання наші можуть бути по відповідності до тих даних, які надаються в звіті. Причому на сьогоднішній момент звіт насправді легко питати. Чому? Тому що є коаліційна угода, є програма уряду, яка включила в себе, я пам'ятаю, як ми тоді наполягали рік тому, коли затверджували програму уряду, що програма уряду включає в себе в обов'язковому порядку коаліційну угоду. І знову ж таки, повертаюсь до економіки, по пунктам дуже легко перевіряти, що є, чого нема. На жаль, більше ноліків, ніж хрестиків в тому, що зроблено урядом. Але це знаєте, як ми в 15-му році вистояли, набралися трошечки впертості, затятості, і йдемо в 16-те для того, щоб насправді реальними кроками змінювати країну, і в тому числі починаючи з уряду. Ну, не можу вас не спитати, цей день, коли повинен був відбутися звіт прем'єра-міністра Арсенія Яценюка, коли розпочалася бійка в парламенті, коли Арсеній Петрович не хотів ніяк відпустити трибуну. І як це, от мені цікаво, ви оцінюєте? Нам здалося це дуже дивним, так? Тримати 2 руками і якось навіть не зробити спроби пручатися, так, якось звільнитися. Ну, я абсолютно переконана, що це була несподіванка для нього, і для більшості присутніх. Особисто мене в той момент, коли це розпочалося, в залі не було. Тому що коли я слухала відверте нехтування і парламентарями, і громадянами, які слухали от те, що називається звітом, але насправді той
потік самопіару, який був з трибуни, була така внутрішня відраза, дуже багато депутатів робили так само, як я. Ми вставали і просто виходили з залу. Тому, коли почалась бійка, в цей час була в кулуарах, давала інтерв'ю якомусь з каналів, і коли ми побачили, а там в кулуарах є такий великий монітор, який показує зал, коли ми побачили, що там щось відбувається, вже хто куди, зайшли подивитися, вже, що відбувається в залі. Хто, як себе, я вважаю, що недопустима та ситуація, яку допустив депутат, який себе відповідним чином повів, це з одного боку. З іншого боку, дії цього депутата, вони були спровоковані, відверто спровоковані словами і таким зневажанням всіх з боку прем'єра. Дуже багато. От ми політично, політкоректно, ми кажемо, неправильно зробив Барна, так? Але я знаю багатьох людей, які на вулиці кажуть, ну хоч один серед вас знайшовся. Я дуже хочу, щоб у нас в органах влади ми могли знаходити порозуміння в дискусіях, щоб не треба було ніяких рукоприкладств, ні бійок, ні виносів тіла чи не тіла, з квітами чи без. Насправді треба, щоб ми результативно працювали, і тоді самі себе не будемо виносити і не будемо задумуватися про те, що люди можуть винести владу, яка не виконує свої функції. Я дуже хочу, щоб наступний рік в Україні влада і громада порозумілися і йшли в одному напрямку. Разом з тим, під кінець року можемо і проаналізувати роботу парламенту. Так, основні такі аспекти, які вдалося реалізувати? Ну, перше, якщо говорити про роботу парламенту, вперше в історії парламенту ми затвердили такий законодавчий план реформ. По напрямкам визначили ті чи інші законопроекти, які з усіх тих тисячних проєктів, тому що там є понад 3 тисячі законопроєктів, які вже внесені і урядом, і депутатами, до яких більшу частину ніколи не дойде черга. Але ми зібралися по економіка, там, право, безпека, по напрямкам і визначили першочергові ті, які вважаємо всі разом за необхідно розглядати. В економічному блоці з таких законопроєктів ми, наприклад, вже проголосували державні закупівлі в електронному вигляді. Це те, що має дуже сильно здешевити для держави закупівлю товарів і послуг. А відповідно, коли дешевше купується, можна купити більше, або можна купити дешевше, вже в залежності від того, яка необхідність є в тому чи іншому. А якщо можна купити за ті самі гроші більше, відповідно, можна знижувати податки, можна перерозподіляти, можна забезпечувати соціальну сферу. Це дуже важлива, насправді, річ антикорупційна. Ми прийняли новий закон про ліцензування і, знову ж таки, чекаємо, коли уряд забезпечує його реалізацію. Для мене дуже складно, але говорити, я в минулому році, коли голосували під бюджет податковий кодекс, я за нього одна з небагатьох не голосувала. Це в цьому році вже було багато депутатів, в тому числі були цілі фракції в цьому році, які не голосували члени коаліції за податковий кодекс. В минулому році вся коаліція голосувала разом за так звану податкову реформу а-ля Яценюк, якщо ви пам'ятаєте, під саму ялинку тоді було це, 28 на 29, я одна з небагатьох, хто не голосував, і тоді максимально вичищала всі негативи, які там були. Але ми останній закон, який приймали, який поправляв ті недолугості нічних змін до податкового кодексу, ми прийняли тільки в листопаді місяці. Ми весь рік відпрацьовували зміни, поправки до тих податкових норм, які були проголосовані як податкова реформа від Яценюка в минулому році. В листопаді останні зміни, до речі, я приймала активну участь в тому, ми звільнили фермерів від того, щоб сплачувати своїм колишнім працівникам пенсії. Це була така помилка при підготовці проєкту, але через те, що він приймався нахрапом, ці такі речі пройшли, а вони коштують для кожної людини, для кожного фермера, це роботодавці, це люди, які створюють робочі місця для інших. Це для багатьох це є життя, тому що коли тобі десятки тисяч донараховують, а ти не маєш звідки. Тобто ми весь рік поправляли податковий кодекс минулого року, і тому я була одна з перших, які наполягали на тому, щоб в грудні місяці вже податкових реформ ніяких не приймати. Ні від уряду, ні від депутатів, тому що неможливо прийняти 20 грудня зміни, які почнуть працювати з 1 січня, щоб вони були нормально виписані. А податковий кодекс – це так, казніть, нельзя помілувати. І кома може бути як в одному, так і в іншому місці. Уряд нам вніс 698 листків проєкту.
навіть не таблиця, сам проєкт. 698 листків 11 грудня нам внесли на те, будь ласка, приймайте податкову реформу. І це теж частинка того, що ми не допустили загального погіршення і пройшли зміни до податкового кодексу тільки точкові. І теж багато там є речей, з якими я не згідна, але, знову ж таки, це було рішення більшості депутатів. А якою, на вашу думку, має бути ідеальна податкова реформа? Основні пунктики? Насправді, про це вже переговорено багато-багато, і мені дуже шкода, що цей рік став втратою можливості для проведення податкової реформи. Посилалися на МВФ, там не можна знижувати податки, не можна знижувати ставки. Насправді, сама проста податкова реформа – це зробити прозорим адміністрування. В чому сьогодні проблема у всіх платників загальної системи? Я зараз розкладу окремо спрощена система, яку кожен уряд намагається вбити. І в цьому році це теж відбувалося, і ми вчергове відбили цю ініціативу. Але так, є спрощена система, яка мінімально корупційна, мінімально, там мінімізовані взагалі можливості для податківців, для зловживань стосовно бізнесу. І є загальна система оподаткування, де податок на прибуток можна порахувати зліва направо, можна справа наліво, можна щось віднести до витрат, щось не віднести, можна перевіряти і донараховувати, відповідно, є корупційна складова. Є ПДВ, тільки лінивий не говорив, скільки там беруть за відшкодування, як довго треба його добиватися і так далі. Екологічний податок, корупційний. Податок на землю. Взяла договір оренди, хочу реєструю, хочу не реєструю. Знову ж таки, кругом, на всіх етапах в оподаткуванні загальна система, сьогодні вона є корупційною. І дуже легко зробити, насправді, податкову реформу. І з нею однозначно погодиться МВФ, якщо буде воля уряду не заробляти на корупційній складові податкової реформи. Я в цьому році приймала участь в конкурсі на посаду голови Фіскальної служби України. Я тоді заявляла і зараз, я абсолютно переконана в тому, що результати конкурсу були сфальсифіковані, але коли в квітні це говорила тільки я або декілька людей, які були близькі до конкурсу і бачили всі процедури, то сьогодні я вважаю, що насправді от сам принцип конкурсного відбору і відбором на голову фіскальної служби, він забруднений. Тому що ми бачимо результати роботи нової фіскальної служби, і ми розуміємо, що це не та фіскальна служба, заради якої ми намагаємося міняти зараз систему. В Україні також вже створили антикорупційне бюро. Зараз вже під кінець року можемо поговорити про його діяльність. Чи виправдало воно наші сподівання, чи ні? А діяльності ще немає насправді. Насправді діяльності немає. Вони займаються зараз облаштуванням своєї роботи. Це одна частина. І інша частина, ми в останні дні так само голосували зміни до законодавства, які передбачили, щоб ті кримінальні справи, які де-юре повинні були бути уже в антикорупційному бюро, але де-факто ще були відкриті в прокуратурі, щоб вони залишились в прокуратурі, щоб прокуратура їх закінчила розслідувати, тому що антикорупційне бюро сказало, що ми з цими тисячами справ не справимось. Хоча коли відпрацьовували законодавство, всі казали, у прокуратури забираємо нагляд, нехай і правоохоронну діяльність, нехай цим займається слідство, нехай цим займається виключно антикорупційне бюро. Сьогодні антикорупційне бюро просило Верховну Раду, будь ласка, залиште це прокуратурі, а ми вже далі підемо самі, бо ми ото все не винесемо. Говорити про те, що воно запрацювало, ми ще не можемо. Ми побачимо, як воно вже буде працювати з нового року, вже і фінансування їм закладено, і форму вони вже купили, до якої теж дуже багато було питань. Але наступний рік тільки буде вже роком їх роботи, я сподіваюся. Бачите, нам просто обіцяли, що це от перший крок до боротьби з корупцією в Україні, так? Але якщо це так довго запускається, ми не можемо вірити і далі надіятися, так, на його діяльність. Ми, по-перше, не можна ніколи переставати вірити, тому що насправді самий більший гріх – це коли людина перестає вірити, і ми повинні завжди вірити в те, що у нас все вийде, і в нас правда вийде. Нічого доброго швидко не робиться. Тому в мене не згасла надія на те, що антикорупційне бюро запрацює, це одна частина. Але не все в цій країні вирішує антикорупційне бюро. Нам так само потрібно, щоб працювала поліція. І якщо поліція в нас, та, що ходить, патрулює вулицю, вона стала принаймні зовнішньою іншою, це інші люди, це інша форма, це інші вимоги до них,
то всередині ми багато людей, які зараз стикаються з розслідуванням, з правоохоронною діяльністю, вони бачать, що насправді залишились ті самі умови, відсутність паперу, відсутність заробітної плати. І що можна хотіти від того слідчого, який отримує 2000 гривень заробітної плати і каже, що ви знаєте, для того, щоб знайти щось шукати, мені треба 24 години на добу, а я не буду. І це завдання наше, в тому числі парламентарів, це завдання уряду створити умови, при яких люди будуть отримувати достойну заробітну плату. Всі. Вчителі, лікарі, журналісти, коли людина прийде на роботу, отримає достойну заробітну плату і буде знати, що вона працює і вона достойно живе і не задумується, де би їй щось знайти для того, щоб купити дитині під ялиночку подарунок. Саме головне завдання влади – це не тому, що я в економіці працюю, а тому, що насправді воно завжди все повертається до того, а де на це взяти кошти. Саме головне завдання влади – це забезпечити створення робочих місць і достойну оплату праці. І не треба тоді нам субсидій. Насправді, я абсолютно переконана, потрібні не субсидії, потрібні великі заробітні плати, високі, реальний ріст доходів людей і заробітні плати, і пенсії, коли люди самі можуть обирати. Хочу я гріти собі тепліше, я свої зарплати роблю собі тепліше і плачу за газ додатково. Хочу я прохолодно, значить я за ці кошти можу собі купити не газ, а светр або морозиво, в залежності від того, кому що вистачає. Я повинна сама своїми грішми розпоряджатися, а ні, мені зарплату пропонують маленьку, зате мені дають субсидію. Та знаєте, перекривлення таке. Завдання влади – це забезпечити, по-перше, робочі місця, а по-друге, реальне, достойний рівень оплати цих робочих місць. Коли українцям можна чекати цього? Не можна чекати. Чекати не можна, треба працювати. Ви ж не чекаєте, ви ж працюєте. І я не чекаю, я працюю, кожен повинен не чекати. І коли ми бачимо, що щось відбувається не так, як вважаємо за потрібне, завжди можна знайти свої однодумців і поправляти. Повірте, сьогодні я працюю в парламенті, я дуже не просто я люблю, коли експерти пишуть мені на електронку або надсилають листи, або приходять на засідання комітету з специфічними, спеціальними знаннями. І не просто це люблю, це важливо. І у владі такі самі люди, як ті люди, які не у владі. Той, хто вчора був вчителем, він сьогодні депутат. І той, хто вчора був депутатом, сьогодні пішов і працює вчителем назад. Всі люди рівні. Питання в тому, хто активний, хто неактивний, хто хоче впливати на ситуацію, хто ні. Тому не треба чекати. Якщо будемо чекати, чекати треба довго. А якщо будемо працювати, ми все зробимо. На вашу думку, Оксано Петрівно, яка із реформ найуспішніше реалізовується в Україні зараз? Децентралізація влади, можливо. Децентралізація влади, ну теж вона мала шанс от зараз з ініціативами уряду практично померти, тому що уряд намагався забрати всі кошти з місцевих органів самоврядування до державного, до перенаправлення через держбюджет. І тільки Гройсман в парламенті, коли ми працювали в робочій групі, яка відпрацьовувала зміни під бюджет уже після внесення урядом, ми в парламенті під керівництвом Гройсмана день за днем, там тиждень відпрацьовували ці норми, то особисто наполягання Гройсмана залишити в органах місцевого самоврядування єдиний податок в повному обсязі, ПДФО залишати максимально, забрати необхідність фінансування місцевими органами пільг і так далі. Тобто це Гройсман відстояв. А так, якби прийняли те, що вніс уряд, і про децентралізацію не могли б сказати. А щодо поліції, у вас також є питання, так? Ні, поліція зовні дуже гарно. Питання в тому, що насправді треба ж не тільки реєструвати злочини, треба ж знаходити злочинців. У нас ж знайти злочинців – це не тільки покарання. Насправді це попередження наступних злочинів. Якщо злочинця раз не зловили, другий раз не зловили, третій раз не зловили, він стає наглішим. І він вже йде не один, він вже йде ще з кимось, хто бачить, що це безнаказано. Тому дуже важливо не тільки реєструвати, але і знаходити. От я знаю, що я на своєму прикладі можу сказати, що як під час Революції Гідності мені портили свідомо автомобіль на центральній вулиці, і так не знайшли стара міліція, хто це робив, хоча на Грушевського камери кругом є, так і уже зараз під час роботи
нової поліції в Києві. Мені на одній з центральних вулиць пошкодили автомобіль. Під час складання протоколу я надала фотографію автомобіля, який це зробив, і його до сих пір не знайшли. Тому говорити про те, що в нас є зроблена 100% реформа, ми не можемо. Але ми точно знаємо, що реформа поліції, вона більш яскрава, її видно, вона на вулиці. Я хочу дуже, щоб ті слідчі, які працюють в поліції всередині, там, знаєте, за цією обкладинкою, щоб вони теж працювали в нормальних, належних умовах і щоб вони могли захищати нас, людей, щоб ми були впевнені в тому, що поліція, вона справді працює на нас з вами. Бачите, тут ще таке важливе питання. Українці чекають, коли ж будуть нарешті покарані винні у розстрілах, так, під час Революції Гідності. Я взагалі не розумію, що там відбувається. Два роки, одні кивають на других, другі кивають на перших. Мені би дуже хотілося, знаєте, є частина, що відбувалося на Майдані, і однозначно повинні бути проведені судові розгляди цих справ. Але є інша частина, є наше далі життя, і я дуже би хотіла, щоб і ці періоди, і зараз, які злочини відбуваються, щоб знаходили завжди злочинців, і щоб їх притягували до відповідальності, тому що на сьогоднішній момент саме головне, от якщо ми говоримо, що краще зробили, що не краще, саме головне, чого не зробили, це немає судової реформи. І як би не працювала прокуратура, якщо в суд передана справа, а в суді ця справа ведеться неналежним чином, і ми зараз багато чого бачимо і в своєму житті, і по телебаченню, в ЗМІ, як судді розглядають справи, які рішення виносять, опускаються руки абсолютно в усіх. Тому дуже важливо зараз буде забезпечити проведення судової реформи. Так, ми проголосували в парламенті передачу до Конституційного суду, внесеного президентом проєкту змін до Конституції, саме в частині судової реформи. Але сама реформа, очевидно, буде в 2016 році. Якраз у 2016 році обіцяють нам безвізовий режим з країнами ЄС. Чи справді можемо знати, що точно він відбудеться? Я була одним з песимістів. От коли нам говорили, треба це обов'язково прийняти, там трошки там не так, там трошки то не так, але ми мусимо зараз це під безвізовий режим. Я була одним з тих, які казали, та ніхто нам не дасть, у нас відкритий кордон на сході, у нас така ситуація, у нас АТО, не може такого бути. Але сьогодні от Іра Геращенко показує, і це є правда, виявляється, ЄС має абсолютно чіткі правила і вимоги до країн для того, щоб робити безвізовий режим. І ми навіть з нашим сьогодні сходом, з цією ситуацією, яка на сході, маємо всі шанси для того, щоб отримати справді безвізовий режим з ЄС. Але тут є одне велике-велике але. Для цього, знову ж таки, я повертаюся до добробуту людей. Люди повинні отримувати реально достойну заробітну плату, пенсії, стипендії, немає значення що. Доходи людей повинні бути, по-перше, легальними, тому що довго не протягнеш на нелегальних доходах. Це неправильно. Держава має створювати можливості для легальних доходів і великого розміру, достойного розміру легальних доходів. Тому що, так, є можливість їхати, треба мати тепер можливість за що їхати. І це завдання, в тому числі, і мене так само. Програма наша добігає кінця. На завершення хочу у вас питати, на вашу думку, найбільший провал і найбільший успіх України у 2015 році? Я думаю, що насправді успіх України, це, от ми з вами говорили, це безвізовий режим з 1 січня. З 1 січня у нас запрацює 16-го року зона вільної торгівлі з ЄС. Це теж дуже важливо і це теж стимул для економіки. Найбільший провал для мене особисто – це відсутність податкової реформи, але я впевнена, що для країни це затримка з судової реформи. Спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, народний депутат України Оксана Продан була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.